очільники міської влади постійно проводять роз'яснювальну роботу щодо кампанії вакцинації проти COVID-19 на тернах Сміли. Для цього використовують усі можливі джерела інформації. Так, 16 липня на семінар голів квартальних комітетів Сміли разом з іншими представниками виконавчої влади міста прийшла і заступник міського голови Сміли Тетяна Карло. Вона вкотре закликала людей абсолютно безкоштовно щепитися від COVID-19. Адже ця підступна хвороба, наголосила вона, нікуди не зникла. І у Смілі медики зафіксували 5 нових випадків цього захворювання. Я звертаюся до вас, тому що ви авторитетні люди. Ви голови квартальних комітетів і ви, як можна так сказати, господарі на своїй території. До вас звертаються люди за порадами, довідками, ви маєте доступ. Я вас дуже прошу, будь ласка, переговоріть зі своїми мешканцями. Вакцинація – єдиний шлях, законний шлях і єдиний шлях уберегти себе в першу чергу, уберегти всіх нас від страшної хвороби. Для того, щоб ми подолали коронавірус, а він, на жаль, не відступив, і в нас люди безпечні, от на вулицях зараз без масок, в них важко, тому що спека, але без масок, не обробляються руки, я вас дуже прошу. І у нас на сьогодні вже 5 захворювань є. Хвороба не відступила. Шановні, поки тепло, поки немає іще сезонних захворювань, респіраторного захворювання, грипу немає, треба провакцинуватися. Я теж провакцинувалася. Ну, як звичайна вакцина. От ви робили прививки, да? Там спочатку поболить рука, день-два і все. Будь ласка, переговоріть. Я сьогодні принесла вам ось такий роздатковий матеріал. Це кожному голову, до звернення до голови варткому. А це до мешканців. Роздасте тут, будь ласка, за підписом Сергія Васильовича. Почитаєте от такі інформаційні листи. Але я вас дуже прошу, поговоріть з родинами, поговоріть із мешканцями. Тому що це серйозна ситуація. Шановні, зараз піде школа, піде респіраторні захворювання, зараз люди повернуться із відпочинку і буде потім, побачите, знову, як ми не будемо вживати ніяких заходів, буде дистанційне навчання, ви воно знаєте яке. І на вашій голові також, і внуки, і діти, і ви знаєте обурення. А потім не доведи Господь, і буде опять червона зона, і буде локдаун. І що потім? Податків не буде, роботи не буде. Я вас дуже прошу, будь ласка, зверніться. До сімейного лікаря люди звертаються. Якщо не задекларовані, можна зразу звертатися в пункт вакцинації, тільки з собою мати паспорт. На території міста відкритий центр вакцинації, який знаходиться у приміщенні міського будинку культури. Він працює в суботу і неділю з 9 до 16 години. З питань вакцинації кожен мешканець міста може звернутися до свого сімейного лікаря. В будь-якому випадку вся вакцина реєструється у сімейного лікаря. На сьогоднішній день є можливість провакцинуватися кожному мешканцю вакциною CoronaVac і Pfizer. Буде з понеділка. Є телефон гарячої лінії, наш місцевий, з питань вакцинації. Він діє з понеділка по п'ятницю, з 8 до 16 години. Телефон 063 668 22 13. Вакцину ще можна прийняти на станції Шевченково. Там є кабінет вакцинації номер 108 в приміщенні поліклініки для Шевченка.